Давайте якусь пісню, щоб всі знали. Давай перемінь. Розвітали яблуні. А ми не знаємо. Итак, школа місця кроком. Раз, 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 два, три. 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 Та я відео снимаю. Яблуні і груші поплили тумани над рікою. Виходила на берега. Дінька, не спіши! Коротше, шаг! Виходила на берег Катюша. Сівай, сівай, сівай! Про того, которого любила. Раз, два. Презент. Так, за участие, молодцы. Джек.